Сумах чоловік вирощував та зберігав коноплі за місцем свого мешкання. Проте, заявив, нічого протизаконного в цьому не вбачає. Я травник взагалі, займаюся народною медициною. І там травки в мене сушаться. Протиправну діяльність викрили правоохоронці Сумського районного управління поліції. За вчинене зловмиснику доведеться відповідати. Під час проведення санкціонного обшуку території домоволодіння сумчани працівники поліції виявили ростучі кущі коноплі, її висушені листя, насіння, а також наркотичний засіб вже в потрібному стані, що знаходився у різних ємкостях. Окрім того, зловмисника знайшли привод для вживання коноплі. Виявлені заборонені речовини та рослини були вилучені та направлені на дослідження до експертно-криміналістичного центру. За даним фактом, дізнавачі відкрили кримінальне провадження статтею Кримінального кодексу України «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель». Слідство триває.